питання, що не було ніяких разів. Оксана Романівна, на наступний раз треба слідкувати за такими речами. Добре? І ну, якщо воно не внесено в книжку, треба було внести. Бо я впевнений, що воно все є. Там є влада, що це рішення є відповідальний, хто відповідальний. Так, я вже сказав, хто відповідальний за це. Значить, прошу повернутися до порядку денного, щоб включити. Ставлю на голосування. Шановні депутати, щоб вийти з ситуації. Доброго дня, шановні.
сьогодні, доброго дня, шановні депутати, присутні. У нас в цьому році склалася вкрай неординарна ситуація в зв'язку з тим, що ліцей тривалий період часу користувався майном, державним майном, а саме корпусом, в якому розміщувався, який перебуває на балансі Рогорського педагогічного ліцею, і в зв'язку з зміною на балансі педагогічного університету, перепрошую, в зв'язку з зміною чинного законодавства на предмет користування або оренди приміщень державної форми власності, ми на початку квітня отримали листа від Рогорського державного педагогічного університету стосовно того, що вирішити питання виселення з приміщення в зв'язку з тим, що університет не має бажання продовжувати договірні відносини з педліцеєм, а саме з відділом освіти в тому числі, і буде розміщувати там історичний факультет університету. З цього приводу було багато думок. Відділ освіти напрацьовував різні варіанти, і ми дійшли до таких пропозицій. А саме, представляю вам проект рішення про внесення змін до рішення 44-ї сесії 7-го скликання Дрогобицької міської ради від 24.01.2019 номер 1570 про зміну типів та назв загальноосвітніх навчальних закладів міст Дрогобича та Степу. А саме, виключити пункти 2, підпункт 2 пункту 2 додатку рішення 44-ї сесії 7-го скликання Дрогобицької міської ради від 24.01.2019 номер 1570 про зміну типів та назв загальноосвітніх навчальних закладів міст Дрогобича та Степу. Включити підпункт 7 пункту 3 додатку рішення 44-ї сесії 7-го скликання Дрогобицької міської ради від 24.01.2019. Це пакет рішень, шановне товариство, тому я хотів би представити і наступний по черговості проект рішення про затвердження нової редакції статуту Дрогобицького ліцею Дрогобицької міської ради. Тут я хотів би наголосити на деяких пунктах. Виключити з числа засновників Дрогобицького ліцею Дрогобицької міської ради Львівської області при Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка в зв'язку з тим, що надійшла заява про виключення з числа засновників самого університету. Змінити назву Дрогобицького ліцею Дрогобицької міської ради Львівської області при Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка на Дрогобицький ліцей Дрогобицької міської ради. І подальші пункти, вони змінюють місце розташування самого ліцею. І третє рішення, яке йде в цьому пакеті, це про реорганізацію Дрогобицької загальної освітньої школи 1-3 ступенів номер 14 Дрогобицької міської ради Львівської області. Тут йде мова про те, що ми проводимо реорганізацію шляхом приєднання Дрогобицького ліцею Дрогобицької міської ради Львівської області США номер 14 як структурний підрозділ Дрогобицького ліцею, шановні товариства. Прошу підтримати. На сьогоднішній день перед нами ще стоїть ряд завдань по організації самого навчального процесу Дрогобицького ліцею спільно з структурним підрозділом Дрогобицька гімназія номер 14. Згідно регламентів, ми повинні, ми можемо представляти на пакетне голосування,
чи кожен окремо, але треба проголосувати. Не можна, але обговорення провести зараз до початку голосування по першому рішенню. Шановні депутати, значить, ми голосуємо кожен окремо, а обговорення всіх разом. Як ви заважаєте, можна поставити пакетне голосування. Але ми повинні прийняти рішення. Ні, я кажу, як хочете. Я би думав, що ми не дотримувалися певної процедури, що сказав колега Васильович. Перше, якщо депутатів виникають запитання, це до Василя Богдановича з ними звернутися. Пізніше в нас є по пунктах. Ці по пунктах розглядати, бо є також зауваження, застереження, пропозиції, інші речі. Перше питання щодо загального. Це питання, що скажіть, будь ласка. От, наприклад, ліцей перебував в тому приміщенні не один рік. І раптово педагогічний університет переливає ці відносини. Яка основна причина, що він не дозволив далі буде функціонувати в цьому приміщенні за своєю адресою парковки? Це зміна закону щодо оренди державної форми власності. Коли один з засновників не має права безоплатно надавати в користування майно державної форми власності. Ще одне запитання за логіку. Якщо там перебував педагогічний ліцей, він обов'язково зміцнював матеріальну і технічну базу. Тобто вкладалися кошти відділу освіти, вчителів, чи так далі. Яким чином? Чи це може бути повернуто? Чи це може бути відшкодовано? Чи це може в процесі перемовин і питання фінансових рішень? З цього приводу у нас була організована нарада, на якій був я і ректор університету Надія Володимирівна Скрутна. Ми принципово погодили список тих речей, які залишаються, які є невід'ємними на сьогоднішній день від майнового комплексу цього приміщення. І університет зобов'язався їх компенсувати. Добре, ще які запитання по даному питанню? Питання виглядає дане, що в проєкті рішення 7-3, чому на один рік визначається? Шановне товариство, з цього моменту було дуже багато обговорень, як в першу чергу з колективом, педагогічним колективом 14-ї школи, так і з представниками батьківського комітету 14-ї школи, з представниками батьківського